Мер Одеси Геннадій Труханов звільнив свого першого заступника Анатолія Орловського, який з жовтня не з'являється на робочому місці. Ініціативу підтримали депутати міськради. Крім того, вже й екс-чиновник виключений зі складу виконавчого комітету. Його місце обійняв новопризначений віцемер Сергій Підгайний. Нагадаємо, 21 жовтня Анатолій Орловський пішов на лікарняний, потім у відпустку, з якої так і не повернувся. Це вже не перший кадровий конфлікт у керівництві мерії. Раніше Геннадій Труханов урізав у повноваженнях інших віцемерів Андрія Котляра і Петра Рябоконя, які, за нашою інформацією, відмовилися добровільно звільнятися з посади.